Це санна траса у Кременці. Тут Юліанна Туницька тренується перед змаганнями. Дівчина розповідає, як прийшла у санний спорт. Привів мене тренер Світлана Кравчук в 6 класі. Вона набирала групу, прийшла в клас, покликала. Ну, я почала займатися, там спустилася 7-го віража, сподобалось, прийшли змагання, виграла 2-е місце. Сподобалось вигравати, хотіла вигравати, тому так прийшла любов далі. Це був виїзд на філ. Тоді вже я знала, що таке санний спорт. Це зовсім, ну, це не є Кременець, це не ролики, це полози. І, ну, там я знала, що таке санний спорт, там вже швидкість інша, нові траси, потрібно нове вивчати. Юліанна Туницька каже, за 6 років заняття санним спортом брала участь у європейських та світових змаганнях. Перше місце серед дорослих на чемпіонаті України, також чемпіонка України серед юніорів, серед своєї вікової категорії, також чемпіонка Кубку світу серед юнаків А, також срібна призерка Кубку світу серед юнаків, так, що проходила минулий рік в Швейцарії. Юліанна Туницька показує свої перші сани. Це є самий корпус обтікач. Під кожного спортсмена він підпирається індивідуально, а чи він має добре лягати, щоб зручно було керувати плечима. Далі це йдуть дерев'яшки. На них кріпляться полози, або, якщо це літо, це ролики. Тренерка Юліанни Туницької Світлана Кравчук розповіла, що потрібно для того, щоб здобути ліцензію для участі у зимових юнацьких олімпійських іграх. Основною умовою це була участь як мінімум на 3 етапах Кубка світу. І на 3 етапах ти мав фінішувати і здобути 10 поінтів. Тобто це було відносно неважко, але якщо, наприклад, ну, були такі траси, що ти міг просто помилку отримати, перевернутися і рахуй, в тебе фініша вже немає. Але відносно Юліана зразу була лідеркою серед жінок в своїй країні. Збували ми ліцензію, це були етапи до самої Олімпіади. Це були 2 етапи в Австрії, 2 етапи в Кінзеї. Там здобували ліцензію всі спортсмени. Ну і там її здобула я. І далі в нас ще був ще один етап в Альтенберзі в Німеччині. Там, ну, просто вже без виконання ліцензії. Там я її виграла, перше місце зайняла. Зараз спортсменка готується до етапу Кубку світу та Чемпіонату світу. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.